За вихідні волинські прикордонники зловили дві групи контрабандистів, що переправляли в сусідню Польщу цигарки. Перших двох зловмисників, чоловіків 20 та 22 років, затримали на березі Західного Бугу 11 вересня. В їхніх пакунках виявили 3,5 тисячі пачок безакцизних сигарет. Ще 350 пачок тютюнових виробів вже інша група ділків намагалася переправити за межі України 12 вересня за допомогою безпілотника.